Це найменші пацієнти львівського хмадиту. Завдяки цій лампі фототерапії медики можуть знижувати в організмі малечі рівень білірубіну, який негативно впливає на здоров'я діток. Коли є дуже високий рівень білірубіну, це грозить білірубінові енцефалопатії, тобто можуть бути порушення з боку зору, слуху, так само нервової системи. Медики пояснюють, така лампа – необхідність для великої кількості новонароджених. У цьому відділенні, для прикладу, медичні апарати працюють ледь не цілодобово. У нас за рік перебуває до 400 дітей, проходить лікування, з них, напевно, більше ніж 60% все-таки потребують фототерапії. Одну таку лампу завдяки допомозі небайдужих нещодавно для лікарні вже придбали. Також Охмадит має кілька старших зразків апаратів. Втім, закладу потрібні ще щонайменше 4. Тож кошти на черговий апарат нині активно збирають. Зараз нам потрібно зібрати 150 тисяч. Наразі на сьогоднішній день ми зібрали десь близько 17 тисяч гривень. Долучитися до збору коштів може кожен. Варіантів допомоги кілька, кинувши гроші до спеціальних скриньок у закладах громадського харчування або ж відправивши їх на рахунок благодійного фонду вільних і небайдужих. Олег Алі, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.